Доброго вечора, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова, і далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Телефонні аферисти активізувались у Вознесенську. Шахраї просять довірливих городян переказати гроші від начебто імені чиновників. Петро Порошенко ініціював розробку законопроекту, положення якого мають стати запорукою надання якісно медичної допомоги у селах. Миколаївські рятувальники на Соборній влаштували справжнє шоу. У такий спосіб вони вкотре привертають увагу і дітей, і дорослих до безпечної поведінки. Маленькі красуні змагались у конкурсі краси «Міні Міс Модел 2017». Хто отримав титул найгарнішої – далі. Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається складною. З частковими ознаками погіршення на окремих напрямках. Російсько-терористичні війська продовжують застосовувати зброю проти українських підрозділів, все частіше використовуючи заборонені Мінськими угодами артилерійські системи. Так, впродовж минулої доби противник 53 рази відкривав вогонь вздовж усієї лінії зіткнення. Про це звітують у прес-центрі штабу АТО. Майже половина фактів порушення бойовиками домовленостей про припинення вогню припадає на приморський напрямок. Насамперед, слід сказати про черговий обстріл окупантами Мар'їнки, коли вчора близько 17-ї години під час одного з обстрілів кремлівськими найманцями цього населеного пункту декілька ворожих мін влучили по житловому кварталу. В результаті цього жахливого злочину, вчиненого незаконними збройними формуваннями, двоє місцевих мешканців зазнали поранень. Було вчора неспокійно і на інших ділянках цього напрямку. Зокрема, зі 120-мм мінометів противник неодноразово обстрілював українські укріплення в районі Чермалика. В районі Водяного, Гнутового, Талаківки, Павлополя, Богданівки та Новотроїцького бандити вели вогонь з гранатометів та стрілецької зброї різного калібру. Виконання маневру зайняття позицій та ведення вогню по визначених цілях. На навчальних полях Міжнародного центру миротворчості і безпеки – артилерійські стрільби. Свої знання на практиці відточують студенти-третєкурсники Національної академії сухопутних військ. Далі відеосюжет наших колег з військового телебачення. Курсанти Національної академії сухопутних військ виконують артилерійські стрільби на навчальних полях Міжнародного центру миротворчості і безпеки. У програмі третєкурсників – бойова робота вогневих підрозділів самохідних артилерійських установок «Гвоздика». Серед завдань – виконання маневру, зайняття позицій та ведення вогню по визначених цілях. Вони її досконально знають, ми її спочатку тренуємо в академії, тут на полі, а потім вже організовуємо бойові артилерійські стрільби. Оцінки досить непогані, курсанти мають серйозні навички на третьому вже курсі, деякі з них, або навіть, я б сказав, більшість вже практично можуть і війська, і виконувати, командувати артилерійськими підрозділами, виконувати вогневі завдання своїми батареями. Серед курсантів чимало учасників АТО. Вони із власного досвіду знають про вогневі можливості артилерії в реальних боях. Коли вернувся з зони бойових дій, попав в госпіталь, полежав з пораненнями, і був у мене шанс поступити, я вирішив, чому би і ні. І та як бачив, як в зоні АТО артилеристи дуже сильно допомагають, майже практично 80% в зоні бойових дій відпрацьовує все артилерія. І теж хочу ще раз вернутися до своїх побратимів і їм допомагати. Заняття артилеристів проходять за будь-якої погоди – зранку і до пізнього вечора. Владислав Назаркевич, Ірина Монастирська, військове телебачення. Аферисти активізувались у Вознесенську. Вони телефонують начебто від імені чиновників та вимагають гроші. Правоохоронці вже зафіксували декілька випадків шахрайств. Про це міський голова Вознесенська Віталій Луков написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Останнім часом збільшилась кількість випадків шахрайства за допомогою дзвінків і мережі інтернет. Вознесенцям телефонують від імені президента України Петра Порошенка, голови Миколаївської обласної державної адміністрації Олексія Савченка та від мера Вознесенська Віталія Лукова. Просять фінансово допомогти конкретним особам переказати кошти на потреби міста, області, країни. У разі вищезгаданих телефонних дзвінків або оголошень у мережі інтернет сумнівного характеру від влади, а також для з'ясування правдивості інформації, жителів міста просять повідомляти відділ інформаційної діяльності і комунікації з громадськістю апарату виконавчого комітету Вознесенської міської ради. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини.
Децентралізація та створення госпітальних округів підвищать якість роботи закладів охорони здоров'я в Україні. Про це і не тільки йшлося під час засідання Національної ради реформ при президентові України. Захід присвятили обговоренню проєкту медичної реформи. Також Петро Порошенко ініціював розробку законопроєкту, положення якого мають стати запорукою надання якісної медичної допомоги у селах країни. Подальша децентралізація та створення госпітальних округів сприятимуть підвищенню якості медичних послуг в Україні і посилять конкурентність закладів охорони здоров'я. 25 років українській медичній галузі майже не зроблено жодного кроку для того, щоб забезпечити належний рівень охорони здоров'я українського громадянина. Стара система не працює, і ми черговий раз сьогодні об'єктивними даними в цьому мали можливість переконатися. Ключова мета реформи – запровадження принципу «гроші ходять за людиною», що передбачає фінансування медичних послуг, а відтак відкриває для людини вибір, де і як лікуватися, і забезпечує вищу якість лікування. Додатковим стимулом змін стане формування в Україні системи госпітальних округів. Ефективність саме такої організації медичної допомоги доводять 13 областей, де розпочинається реалізація відповідних пілотних проєктів, в основі яких не кількість лікарень, а якість медичних послуг, наявність обладнання та досвідчених лікарів, здатних вилікувати людину. Законопроект містить позицію про те, що рівень державних і пакет гарантій буде встановлюватися урядом. Ні. У нас пакет гарантій для держави, і я як президент, захисник конституційних прав і свобод громадян, це має бути закріплено законодавчо. Давайте знайдемо те формулювання, яке дозволить парламенту уникнути цю дискусію або цей напрямок атаки на авторів законопроекту. Фінансову сторону питання забезпечуватимуть процеси децентралізації, які дозволять місцевій владі вкладати більше кошти в розвиток медицини. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Лабораторні центри Міністерства охорони здоров'я України проводять моніторинг готовності закладів для оздоровлення та відпочинку дітей влітку. Фахівці здійснюють лабораторний контроль якості питної води та води відкритих водойм. Так, спеціалісти провели понад 5 тисяч досліджень питної води за бактеріологічними та понад 4 тисячі за санітарно-хімічними показниками. З них показник відхилень склав від 6 до 12%. Також досліджено 215 проб води відкритих водойм. Отже, відхилення виявлені у 7 сотень закладах оздоровлення та відпочинку. Загалом заплановано провести лабораторні та інструментальні дослідження у понад 6,5 тисяч закладів. У разі виявлення невідповідностей нормам спеціалісти лабораторних центрів Міністерства охорони здоров'я України надали 910 рекомендацій власникам, щоб ті змогли забезпечити належні умови для оздоровлення та відпочинку дітей. Державний контроль, зокрема, за додержанням законодавства на відповідних територіях, здійснюють місцеві державні адміністрації. Функції здійснення нагляду за дотриманням вимог санітарного законодавства виконує Державна служба України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Відбулося щорічне яскраве шоу від головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Миколаївській області. На головній вулиці міста на дітей і дорослих чекала не лише спецтехніка, а й вдосталь розваг. На вулиці Соборній яскраві враження та відчуття забезпечували понад 10 одиниць аварійно-рятувальної та спецтехніки. Наглядали за дитячою допитливістю близько півсотні рятувальників. Мій папа пожежник, я завжди хожу на такі мероприятия. Про професію рятувальника та її особливості нагадували піснями, конкурсами та іншими розвагами. Локацій для батьків та дітей було вдосталь. Ми свій сценарій прописали саме так, що всі малюки вирушають країною безпеки, зупиняються на різних станціях і знайомляться з професією рятувальник в розрізі становлення нашого міста і його історії. Тож родзинкою для цьогорічного шоу стали живі скульптури Фалеєва, Потьомкіна та Сажотруса. Допомагали творити вуличне свято, театр «Стук», танцювальний ансамбль «Пасадена» та учні музичної школи. Мені тільки подобається скора і пожарна. Мені подобається пожарна.
Мне тут нравится, конечно, я бы хотел тут, чтобы были танки самолетами. Майстерно демонстрували набуті навички вихованці школи безпеки. В цій регіональній команді 180 юних сміливців. Багато сучасних представників ДСНС розпочали свій шлях саме з участі у цьому русі. Ми навчаємося працювати в умовах природного середовища, в умовах пожежі, хімічного забруднення. Тобто виконуємо якраз те, що виконують рятувальники кожного дня. Постійно цікаво дізнавати щось нове, постійно цікаво дізнавати щось екстремальне та неординарне. Думаю, що дійсно всім було цікаво тут. Наостанок традиційно гасили імпровізовану пожежу. Неабиякі враження на присутніх справили захисні костюми вогнеборців. Інтересно би було спасатися людей від пожежі і від диму. Ганна Бадіна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У передмісті Миколаєва відбувся регіональний дитячий конкурс краси «Міні Міс Модел 2017. За перемогу змагались маленькі красуні з усього південного регіону. Дитячий конкурс краси «Міні Міс Модел» для організаторів уже став традиційним та відбувається вдруге. Протягом цього часу конкурсантки встигли навчитися новому та призвичаєтесь до подіуму. Это большой толчок, это развитие в области моды, здоровья и красоты. Девочки очень сильно меняются, преображаются, то есть они учатся красиво ходить, учатся за собой ухаживать. Дівчаток розділили на дві вікові категорії – молодші від 4 до 8 років та старші від 9 до 14. Серед них були як дебютантки модельних конкурсів, так і ті, хто вже неодноразово брав участь у подібних змаганнях. Я малышка на мілон, мама учила. Она помогает мне ходить красиво. Я никогда здесь не была, а еще, ну, я очень люблю всякие конкурсы. Я хочу, ну, победить хоть первый раз, и это будет мой первый раз. Конкурсна програма складалась із 6 показів. Юні моделі демонстрували казкові карнавальні сукні, повсякденний одяг, піжамні та пляжні костюми. У перервах між показами гостей розважали танцювальні колективи Миколаєва. До дефіле долучились і дорослі. Мами готували малечу та іноді самі виходили на подіум, щоб підтримати дітей. В принципі, не нервничала, готувалась нормально. Ну, хороші вчителі, Алла, хороший учитель, дівчинки, які в неї працюють, дуже хорошо преподавали, тому вони виступили. Ну, немножко якісь волнення були, звісно, але, в принципі, все пройшло отлично. Зусилля маленьких конкурсанток оцінювало досвідчене журі. Серед них були фахівці з модельного та рекламного бізнесу. Это нелегкий труд, потому что каждый ребенок по-своему хорошо выступал, хорошо дефилировал, улыбались, умели вести себя на публике. Но для того, наверное, созданы такие конкурсы, чтобы победил лучший. Особливу нагороду отримала маленька Анастасія. Дівчинці виповнилось 7 років. Для неї підготували святковий пиріг та щирі привітання. Усі учасниці конкурсу отримали грамоти та подарунки від спонсорів заходу. Іменні стрічки та титули міс та віце-міс «Міні Міс Модел 2017» розділили між 4 маленькими красунями. Почесне гран-прі та туристичний тур Європою виборола Христинка із Херсону та Софійка з Миколаєва. Другий регіональний дитячий конкурс краси завершено. Сьогодні кожна маленька красуня – переможниця і героїня своєї казкової історії. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Золотий паросток вкотре об'єднує молоді таланти Вітовського району. Фестиваль організували вже втретє. Цьогоріч вдалося зібрати понад 1000 учасників – співаки, танцюристи, театрали та музиканти. Спілкувались з організаторами та талановитою молоддю і наша знімальна група. Друзі Ігор, Іван та Олександр живуть у Первомайському. 2 роки тому вони об'єднались у музичний гурт під назвою «Скінс». Грають рок-композиції вітчизняних та зарубіжних виконавців. Хлопці діляться, раніше ніколи не брали участь у таких великих концертах, тому трохи хвилюються перед виступом. Ну, якщо чесно, ми навіть не віримо, що ми тут оказались.
Вот. Ну, некоторые верили, некоторые не верили. Но все равно, ну, играли, пытались, старались. Ну, вот мы тут. Відпусти, я для тебе так треба заліти. Абсолютно спокійно почувається малеча з хореографічного колективу «Первинка». Вони довго старательно готувались до виступу, тому впевнені у власних силах. Ми учили танці і виступаємо. Ми хочемо побіждати. В різних конкурсах. Засновниця фестивалю Надія Іванова ділиться. У селищах дуже багато талановитих особистостей. І кожен з них заслуговує бути почутим та побаченим. Є села, навіть яких немає ні клубу, ні будинку культури, але є аматори, які займаються з дітьми. І я думаю, що це дуже добра мотивація для тих дітей, щоб побачили результати їх щоденної роботи, результати їх творчості. І вони показують дуже гарні результати, і вони це роблять на чистому ентузіазмі. Участь у фестивалі взяли діти та молодь віком від 3 до 25 років. Перші три етапи відбувалися у селищах Вітовського району. Оцінювали учасників компетентні судді. Діляться, серед тисячі конкурсантів обрати найкращих було дуже важко, проте вони з цією місією впорались. Оцінювати дітські таланти – це завжди складно, тому що в кожному дитині є ізюмінка. Якщо дитина займається чим-либо, значить у нього є до цього рвіння, поэтому, значит, у него есть талант. И поверьте, когда действительно из тысячи участников надо выбрать, кто лучше, это сложно. Пісенне привітання для конкурсантів пролунало від юного учасника телепроекту «Голос діти» Марка Коваленка. Бог не оставит, небо забудет, и мимо слез не пройдет. На всіх учасників гала-концерту чекали цінні подарунки. Окрім дипломів та грамот, конкурсанти отримали сертифікати на відвідування різноманітних екскурсій та розважальних закладів міста. Організатори обіцяють, наступного року буде ще яскравіше. Світлана Кльосова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні відбувся обласний фестиваль дитячої та юнацької творчості «Артмікс-2017», в яких номінаціях виступали діти та які сюрпризи на них чекали, знають наші кореспонденти. Це другий заключний тур фестивалю «Артмікс-2017». З 500 дітей до фіналу потрапили лише 100. Це діти з різних районів, віком від 6 до 18 років. Участвують в трьох номінаціях. У нас є вокальна номінація, участвують солісти, вокальні ансамблі. Також у нас представник декоративно-прикладного іскусства в холі ДК молодіжного і театральне іскусство, яке знаходиться, їх прослушувати буде на второму етажі в малому залі. Вони розкриваються, вони інші, з'являються те, що 8 років вже було забуто. Сьогодні дивишся на всі ці роботи, вони дійсно креативні. Вони інші. Діти показують, що час іде, плине швидко і йде вперед все. Перед початком конкурсу учасники тренують голос, згадують усі рухи, аби вибагливе журі оцінило виступи гідно. Серед конкурсантів і Ксенія Коваль. Вона сьогодні співатиме. Розповідає, вже втретє змагається у фестивалі, тож знає своїх конкурентів та слабкі місця. Налаштована на перше місце, адже сама обирала пісню. Представляю пісню із репертуара Анна Герман «Евридика». Це воздушна така пісня, вона легка, вона дуже легко сприймається, людям приємно її слухати. Для тебе ця пісня що значить? Для мене, наверное, то, що, як сказати, через цю пісню мене можуть прочувствувати повністю, яка в мене душа, наскільки я світлий чоловік, скажімо так. Окрім співів, на фестивалі беруть участь і юні митці. На виставці робіт можна побачити як традиційні, так і сучасні види декоративно-ужиткового мистецтва. Наталя розписує вітражі лише 2 місяці. Особливу увагу приділяє одній із власних робіт – ліхтарю. Фарба, яка дуже гарно лягає на склі, і вона дуже гарно блищить, якщо під це стекло фонарик і фонарик, або всі тоді одні ленти поставити, воно так сяє, як настоящий вітраж, який був раніше на дорогих палацах.
Переможці фестивалю нагородили дипломами та пам'ятними подарунками, а володарі гран-прі та лауреати перших місць отримали грошові сертифікати. До того ж, надалі візьмуть участь у всеукраїнських фестивалях «Усмішки Глозового» та «Пісенний драйв». Євгенія Голубова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії вирують жіночі пристрасті. Так названо бенефіс двох заслужених артисток України – Людмили Баранової та Ірини Бубенко. Що чекатиме на шанувальників храму Мельпомени – дивіться у сюжеті. Для колективу театру цей сезон був напруженим і цікавим водночас. 12 прем'єр та бенефіси усіх заслужених артистів. Нельзя сказати, що тут є слабкі, тут всі сильні, всіх. Все хорошие, все интересные и очень интересно наблюдать за них в разных ролях, в разных жанрах. Від 2 червня головними героїнями сцени стають Людмила Баранова та Ірина Бубенко. Увидят наших бенефициантов в необычных ролях, в тех, которых они не сыграли, но, может быть, хотели. Вообще бенефис – это какая-то реализация мечты. Это карт-бланш, это такой позыв, который даешь, вот давайте пробуйте. Починають виставу короткими нагадування про сезон, що завершується. До бенефісу залучено чи не весь акторський склад та балет. Поява бенефіціанток яскрава та непередбачувана. А, ну я не знаю. А ні що, радісниці театру? Ні, ну якщо скласти їх від разом, то десь так воно. Героїні продовжуватимуть переказ власної творчості через фрагменти відомих спектаклів. Окрім драми та гострих жартів, на глядача чекатиме милозвучна лірика. Великолепное представление и получила массу удовольствия. Надеюсь, что вторая часть тоже не разочарует. Высший класс. Это все сказано об этих удивительных женщин. Женщинах, которые своим мастерством дают нам насладиться в полной мере їхнім талантом. Директор театру запевняє, завершення театрального сезону зможуть побачити 4 тисячі глядачів. Бенефіс двох заслужених артисток України Людмили Баранової та Ірини Бубенко триватиме до 11 червня. Це і фанфари під занавес, де ми оговоримо наш сезон. Це і бенефіс двох заслужених артистів України Людмили Баранової і Ірини Бубенко, який ми хочемо предоставити нашим зрителям. Ганна Бадіна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївському яхт-клубу виповнилось 130 років. За цей час він встиг стати справжньою візитівкою міста та полюбитись місцевим жителям. Яхт-клуб – одне із найпопулярніших місць для відпочинку серед миколаївців будь-якого віку. На набережній можна зустріти як професійного рибалку, так і сімейну пару. Вечером є чим зайнятися, прогулятися. Хорошо, що є дитячі площадки, багато атракціонів. Цікаво, коли ребята проходять, вже понаблюдати, це все дуже красиво. Ну, хотілося б, щоб більше було такого, може бути, соревнування для діток, щоб проходили в якихось праздниках. От, щоб яхт-клуб розвивався, це дуже здорово. Крім того, яхт-клуб – осередок для спортсменів. На його території впродовж 130 років організовуються регулярні та святкові регати. Дуже важливо, ну, тому що ми маємо такий природний ресурс, як водний, як ріка, і такий спорт обов'язково має розвиватися. Тим більше в дітях він розвиває самостійність, фізичні дані. Головна будівля, створена видатним архітектором Леопольдом Роде, та славнозвісний турецький фонтан – гордість усього міста. Велика кількість старовини заплутує миколаївців, тому далеко не кожен може точно назвати вік яхт-клубу. По-моєму, років 200 з чим-то, або 300, або 500. Ну, турецьке ще ж було, все турецьке тут. Турки то коли осваювали, або хто? По крайній мірі, тут фонтан этот бил, потім його закрили. Керівництво яхт-клубу підготувало для жителів міста низку заходів, присвячених ювілею. Протягом року кожен миколаївець зможе долучитися до святкування визначної дати. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора!